сюда еще будет 2 зубных щетки, вот такие необычные. Обычный по 34 рубля. Засоби гігієни, харчі та постільна білизна. Кримські татари передали необхідні речі до ізоляторів тимчасового тримання у Сімферополі та Євпаторії. Окупанти запроторили туди 21 кримського татарина, які минулого тижня прийшли до стін Сімферопольського ізолятора, щоб зустріти на волі адвоката Едема Сімідляєва. Люди обурені такою несправедливістю. Собираются на остановке, заполняют тротуары в ожидании маршрутки, мешая пешеходам. Это почему-то не смущает правоохранительные органы. А когда крымские татары пришли встретить своего защитника, того человека, который, можно сказать, всю свою жизнь посвящает защите политических заключенных в Крыму, и не только крымских татар, это почему-то правоохранителям показалось противозаконным. И это возмущает. Гроші на найнеобхідніше для бранців традиційно збирали усім народом. Я считаю, что данная поддержка как семей политзаключенных, так и ребят, отбывающих административные сроки и уголовные сроки, необходимо для того, чтобы семьи не оставались один на один, и с тем самым, чтобы в народе процветала и шла народная поддержка друг друга. Только мы услышали, что их задержали, привезли в город Евпаторию, в ВВС. Мы сразу от местных джимат отозвались, чтобы привезти им продукты питания, там, средства гигиены. Иншаллах, и дальше на оставшийся срок будем стараться подвозить им все необходимое. Еміне Сейдалієва приїхала до Євпаторії, щоб побачити затриманого окупантами чоловіка Мустафу. Майже тиждень з моменту затримання з ним немає зв'язку. Я хотела ему дозвониться, а все это время никак не разрешали. Я дозвонила, чтобы он позвонил, сказали, не знаю, дадут ему звонок или нет. Сегодня я специально приехала как передачу сделать, также и с ним встретиться. Сказали, что выходной, и встречи нам не дадут, но другой день могут дать. Заявление если напишем. Но так я его не увидела и не знаю, как там, что он. Полное нарушение прав человека, полное нарушение коренных жителей. Это продолжаются репрессии против нашего народа. Как они шли, так они и продолжаются по сегодняшний день. Видно, что народное единство, наш джимат един. И несмотря на любые трудности, мы сегодня продолжаем поддерживать друг друга. И мы не сомневаемся, что после каждой тягости непременно приходит облегчение, иншаллах. Саламус Аллах разлосын тем, кто участвует, иншаллах. А тем, которые сегодня оказались в такой ситуации, я желаю, и все братья желают, сабра, крепкого сабра, проявления терпения. Иншаллах, это тоже когда-то закончится. Увечері 23 листопада більше сотні кримських татар попрямували до ізолятора тимчасового тримання Сімферополя на зустріч з адвокатом Едемом Сімідляєвим, адміністративний арешт якого добіг кінця. Окупанти заздалегідь підігнали автобус, а Росгвардія затримала 32 людини, серед яких були жінки та громадянські журналісти. Усіх звинуватили у нібито порушенні громадського порядку. 9 затриманих жінок засудили до штрафів від 10 до 15 тисяч рублів, а 21 кримському татарину присудили від 10 до 14 діб адмінарешту. Знесли оселю і вимагають за це гроші. Окупанти вирішили стягнути з ветерана Кримсько-татарського національного руху Рустема Усіїнова 42 тисячі рублів за знищення його ж помешкання. Так вирішив окупаційний міський суд Судака. Як зазначають місцеві активісти, частину коштів тепер утримуватимуть з пенсії Усіїнова. Минулої середи окупанти зрівняли з землею домівку та технічні споруди чоловіка у Морському біля Судака, бо вирішили, що земля тепер належить муніципалітету. Спецтехніка прибула у супроводі ОМОНівців. На очах Рустема Усіїнова, який дочасно виписався з лікарні з пневмонією, окупанти описали майно. Ветеранові національного руху стало зле. Карета швидкої забрала його до судакської лікарні.
Російські окупанти учинили один обстріл у лавах українського війська без втрат. За повідомленням штабу Об'єднаних сил, у неділю ворог бив з 82-мм мінометів по оборонцях Південного. Натомість дістав відповідь вогнем, але зранку понеділка знову фіксуються обстріли. В районі Світлодарська противник відкривав вогонь з автоматичних станкових гранатометів. Втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил внаслідок дії ворога немає. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Кількість активних випадків ковіду продовжує знижуватись. Минулої доби на материковій частині України виявили ще 5804 пацієнти з ковідом. Водночас одужали більше 10 тисяч українців, а 297 пішли з життя від ускладнень. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко відзначив, що захворюваність падає третій тиждень. За тиждень кількість виявлених випадків захворюваності на COVID-19 зменшилась на 22%. Госпіталізацій – на 12%. Показник середньодобової смертності зменшився на 14%. Вже другий тиждень поспіль середньодобова кількість виписок переважає над кількістю госпіталізованих на чверть. За останній тиждень кількість ковідних пацієнтів зменшилась на 14%. За даними Віктора Ляшка, новий штам коронавірусу «Омікрон» не виявлено на території нашої країни. Він заявив, що в Україні діє система моніторингу поширення штамів ковіду. Поява нових небезпечних штамів – можливий наслідок нерівномірності розподілу та сумніви щодо вакцинації у світі. Основна маса нових штамів з'являється в країнах з низьким рівнем доходу і низьким охопленням вакцинації. Південно-Африканська Республіка найбільш спроможна з сусідніх країн до секвенування. Проте новий штам знайшов розвиток у всіх її сусідніх, менш спроможних країнах. Дещо знизилися темпи захворюваності і в Криму. За підрахунками окупаційної влади, у неділю додалося ще 690 пацієнтів з ковідом. 31 людина померла внаслідок хвороби. Через коронавірус окупаційна влада Севастополя відмовилася від новорічних гулянь. Там скасували урочисте відкриття міської ялинки та святковий концерт. Новий штам коронавірусу під назвою «Омікрон» шириться світом. 13 випадків виявили у Нідерландах, по 2 у Данії та Австралії. Водночас дедалі більше країн повертають карантинні обмеження та закриваються від іноземних мандрівників. У Нідерландах міністр охорони здоров'я сказав, що 13 випадків виявили серед пасажирів 2 рейсів, які прибули з Південно-Африканської Республіки до Амстердаму у п'ятницю. Загалом серед понад 600 пасажирів цих рейсів виявили близько 60 хворих на ковід. Новий штам уперше було знайдено у ПАР. Минулого тижня Всесвітня організація охорони здоров'я назвала «Омікрон» варіантом, який викликає занепокоєння. Є побоювання, що цей штам стійкий до нинішніх вакцин. Він також потенційно заразніший. Втім, експерти поки не впевнені, що він спричиняє важкі випадки захворювання. Глава медичної асоціації ПАР каже, що поки що симптоми помірні. Поки немає приводів для паніки, важких пацієнтів не виявили. Це може змінитися в майбутньому, але галас, який створюють ЗМІ по всьому світу, не відповідає клінічній картині. Глава Єврокомісії, коментуючи новий штам, закликала усіх продовжувати вакцинацію. Сподівайтеся на краще, готуйтеся до гіршого. Головний пріоритет – соціальна дистанція, скорочення контактів, а також максимальна вакцинація та ревакцинація. Тим часом глава американської компанії Moderna каже, що нова вакцина від «Омікрон» швидше за все буде готова до початку наступного року. Вечори при свічках на тлі бездіяльності окупаційної влади. Жителі частини села Приємне Побачення Бахчисарайського району вже 3 роки живуть без електрики через бездіяльність Крименерго. Ще у 2017 році місцеві жителі домовилися з енергопостачальниками про те, що вони підключать їхні домівки до мереж. Утім, з того часу нічого не змінилося, хоча стоять опори, дротів немає. За 3 роки жителі встигли оббігти різні окупаційні інстанції
інстанції, але марно. Вимушені романтичні вечори при свічках стали звичними. Коли темніє, людям залишається хіба милуватися вогнями Тавриди. А ще через їхнє селище проводять лінію електропередач із села Поштове. Але у приємному побаченні світле майбутнє поки що не настало. А у Крименерго списують усе на епідемічну ситуацію. Тянут кабель мимо нас, мимо нашего массива. Про жителей нашего массива никто не подумал, никто даже и не вспомнил о том, что здесь живут люди без света. С левой стороны у нас будет путь, с правой стороны у нас мебельный цех, который тоже предприятие Крымэнерго смогло подключить, нашло технические мощности, а вот нас, к сожалению, никак не может. Приходится использовать для получения электроэнергии генераторы. Уже купили их 3 штуки, потому что постоянно они ломаются. Я экономлю на продуктах, на одежде, на своих детях. Только для того, чтобы закупить топливо и чтобы у нас была возможность нормально существовать. Поезія про Крим 4 мовами. У Києві презентували збірку перекладів кримських сонет всесвітньо відомого польського поета Адама Міцкевича. Книга видана з ініціативи президента Польщі Анджея Дуди та за підтримки Польського інституту в Києві. To specjalne wydanie zostało przygotowane w związku z inauguracją platformy. Ця книга була підготовлена з нагоди інавгураційного саміту Кримської платформи. Одразу ж після першого засідання Кримської платформи президент Анджей Дуда передав президенту Зеленському один екземпляр цієї збірки. Видання приурочене до 30-річчя української незалежності. У ньому є також вступне слово президента Республіки Польщі. І це чіткий знак підтримки територіальної цілісності України та протест окупації Криму. Рядки видатного польського поета та діяча визвольного руху Адама Міцкевича цитують, зокрема, перша заступниця міністра закордонних справ Еміне Джепар, режисер Ахтем Сейтаблаєв, голова Меджлісу Рефат Чубаров, а також військові та митці. Адам Міцкевич, Форум Сенат'єре, Бахчисарай. Безлюдні та німі, Гіреїв двір і сад. Po gankach, що мали покірних баш тюрбани. Софи, трони потенгі. Перва з ларга, сачах ларга, бой узатеп. Руїна пише тут на мурах гість незнаний. Як Валтазарові невіковічний згад. Кеттинсис, ебедієн яша полумай. Ганьба, немає вас. А джерело дзвонить. Меним ісе алядат. Тин майсе син. До збірки увійшли вірші мовою оригіналу польською, а також їх український переклад Максима Рильського, англійський Чарльза Крашевського та кримськотатарський Шакіра Селіма. Останній відредагувала та оновила поетка і перекладачка Майє Сафет. Українська і кримськотатарська версії в перекладі видатних поетів українського Максима Рильського і кримськотатарського Шакіра Селіма. І саме ці переклади цими видатними поетами, вони нам дають можливість отримати не просто переклад сонет Адама Міцкевича, вони нам нібито дарують ще одне обарвлення цих сонет, бо і українська, і кримськотатарська версії їх можна приймати як самостійні твори, які написані по сюжетах кримських сонет Адама Міцкевича. Адам Міцкевич написав кримські сонети після подорожі на півострів у 1825 році. Дивовижна природа та історичні місця Криму надихнули поета на глибокі філософські роздуми, що пізніше вилилися у віршах. Він надихнувся, перебуваючи в Криму, надихнувся. Це його власні рефлексії від того, що він побачив. Це відгукувалося в його душі як дуже особиста історія, і це відчувається якраз в його віршах. Це один з тих доробків, які тільки підкреслюють, що культурна дипломатія – це надзвичайно потужний інструментарій. Адам Міцкевич був поетом-романтиком, і тому Крим показаний в такому піднесено елегійному дусі, я би сказав.
в цих сонетах. Там Чотирдах – це драгоман між небом і землею, це місце, де от можна Бога слухати, або це розповіді про інші історичні місця Криму, от саме в такому піднесеному в дусі, який подає Крим дуже привабливою землею красивою, щасливою, місцем, де зберігаються спогади про минулі часи кримсько-татарські, місцем, яким можна захоплюватися. Поезію польського поета ілюстровано світлинами українського фотографа Романа Кравченка, який тривалий час мешкав у Криму та через окупацію півострова Росією був змушений емігрувати до Польщі. Використані у нововиданій збірці роботи – це світлини, створені у 2008-2013 роках класичним методом чорно-білої фотографії на плівку і цифрові зображення. 4-мовні сонети видано тиражем 800 екземплярів. Найближчим часом їх передадуть до українських бібліотек, а після деокупації півострова і до шкіл Криму. Інна Полякова, Ельдар Ісматов, Заман, АТР.